За останні десятиліття Колумбія робить все, щоб змінити уявлення світової спільноти про свою країну. Довести, що на її території панує безпека, а не терористи з тоннами кокаїну під боком. Показати, що безмежна влада картелів в минулому. Вже ніхто не підриває готелі, не бере туристів у полон, а вулиці Медельїну такі ж безпечні, як, наприклад, Магдебург чи Париж. І тепер Колумбія – це країна інвестицій, легального бізнесу та туризму. І ці слова керівництво Колумбії може підтвердити фактами, продемонструвати майже чотирикратне зростання ВВП на душу населення з моменту смерті Пабло Ескобара, або ж показати індекс демократії від The Economist, де Колумбію визнано демократичною країною на рівні з Аргентиною, Хорватією чи Болгарією. Врешті-решт довести безпеку своєї країни статистикою навмисних вбивств на 100 тисяч населення, де чітко прослідковується позитивний тренд. Про те, чи все насправді так райдужно. Сьогодні ми спробуємо зануритись в економічно-політичний контекст Колумбії та спробувати дати відповідь на запитання. Чи змогла країна подолати сумнівне минуле країни картелів, позбавитися їхнього впливу? Чи є в Колумбії шанс на успішне майбутнє? Територія сучасної Колумбії була заселена людьми ще з доісторичних часів. Археологічні знахідки свідчать про присутність людських поселень у цьому регіоні ще 20 тисяч років тому. Проте перші відомі організовані цивілізації з'явилися набагато пізніше, близько 1000 років до нашої ери. Доколоніальні культури мали складні соціальні структури, розвинуті релігійні системи, підвалини писемних традицій та майстерно володіли обробкою різних матеріалів, таких як кераміка, метали та текстиль. Їхні поселення були центрами торгівлі, ремесел та сільськогосподарської діяльності. На жаль, більшість із них зникли внаслідок іспанського завоювання у 16 столітті. Але вони залишили багату культурну спадщину, яка збагатила колумбійську ідентичність. Згідно з оцінкою Латінобарометро, наразі корінне населення Колумбії становить 9,5% від загальної чисельності населення. Білими себе вважають 26%, чорними – 9%. Проте більшість, 55%, відносить себе до метисів та мулатів, людей змішаного походження. Після відкриття Америки Христофором Колумбом у 1492 році потік іспанських завойовників та конкістадорів невдовзі досяг території сучасної Колумбії. Вже за 7 років на її північному узбережжі зупинився іспанський мореплавець Алонсо де Охеда та флорентійський картограф Америго Веспуччі, на честь якого пізніше назвуть цілу частину світу. Ось така іронія долі. Америку відкрив Колумб, а Колумбію – Америго. У 1510 році було засновано перше постійне поселення на материку. Протягом наступних десятиліть іспанці поступово закріплювались в регіоні, аж поки у 1550-му не було засновано віце-королівство Нова Гранада. Воно охоплювало величезні території сучасних Колумбії, Венесуели, Еквадору, Панами та північно-західної Бразилії. Підпорядковувалися ці території безпосередньо віце-королю в місті Богота, якого на 5-6 років призначав іспанський монарх. Протягом колоніального періоду іспанці активно експлуатували місцеві ресурси. Основою економіки були добування золота, срібла, смарагдів, а також вирощування цукрової тростини, тютюну та какао. Експорт цих товарів приносив величезні прибутки до імперської скарбниці. Разом з тим, щоб забезпечити робочу силу, іспанці запровадили систему примусової праці корінного населення – енкомьєнду та репартімьєнду. Місцеві жителі працювали на плантаціях, шахтах і рудниках в умовах, наближених до рабства. Це призвело до масового вимирання місцевих народів, чиї цивілізації колись процвітали на цих землях. На заміну загиблим корінним жителям для роботи на плантаціях і в копальнях іспанці масово завозили рабів з Африки.
Все це закономірно призвело до національно-визвольних процесів та багаторічної війни за незалежність, що завершилась 17 грудня 1819 року проголошенням незалежності Великої Колумбії, держави, що включала території сучасних Колумбії, Венесуели, Еквадору та Панами. Проте Велика Колумбія проіснувала недовго через внутрішні суперечності. За 20 років вона вже розпалася на три окремі країни – Еквадор, Венесуелу та Республіку Нову Гранаду, майбутню Колумбію. Розпад Великої Колумбії співпав і зі смертю її засновника та одноосібного президента Симона Болівара. Одночасно із цим свої позиції значно посилили ліберально налаштовані федералісти. Поступово вони приходять до влади та починають проводити в країні низку проривних державотворчих реформ. Так, у 1853-му затверджується нова конституція, що передбачає скасування рабства, загальне виборче право для всіх чоловіків старше 21 року, пряме всенародне голосування для обрання конгресменів, губернаторів і магістратів, запровадження виборної посади президента та перетворення Колумбії на федерацію з двопалатним парламентом, за аналогією зі Сполученими Штатами Америки. В майбутньому конституційні права населення були розширені, зокрема запроваджена свобода вираження поглядів, право на вільне підприємництво, друкування, заснування приватних асоціацій, свобода навчання та віросповідання, володіння зброєю, боєприпасами та торгівля ними. Була скасована смертна кара. Загалом в країні доволі вдало відбувався процес індустріалізації. Сприяли цьому іноземні інвестиції, які надійшли в країну завдяки розвиненому законодавству у сфері приватної власності. Наприклад, станом на середину 19-го століття гори та тропіки Колумбії все ще були неосвоєною територією, тому іноземні компанії, що в рамках досліджень знаходили там поклади корисних ресурсів, мали право на їх видобуток. Це стимулювало приплив інвесторів, переважно британців. Уряд масштабно роздавав великі земельні наділи приватним особам для колонізації та освоєння. Так, тільки у період із 1851 по 1853 роки було роздано 4,5 мільйони гектарів земель. Для порівняння, ця територія співрозмірна із площею разом узятих Одеської та Закарпатської областей. До кінця століття Колумбія натуралізувала близько 9 тисяч європейців, переважно з Великої Британії та Німеччини. Звичайно, порівнюючи це число із десятками тисяч мігрантів в Аргентину, це не здається чимось неймовірним. Проте саме в цей період Колумбія подавала великі надії. Дохід на душу населення у період між 1850-м і 1880-м зріс на 20%. Вона могла стати на шлях сталого економічного розвитку. До того ж, були передумови у вигляді частково сформованих політичних інституцій, наявності права приватної власності та іноземних інвестицій. Проте перепоною до щасливого майбутнього Колумбії став прихід до влади радикально налаштованих протекціоністів. Так само, як після розпаду Великої Колумбії поступово набирали оберти федералісти, прихильники ліберального підходу у сфері економіки та управління державою, наприкінці 19 століття до влади приходять протекціоністи, прихильники жорсткої регуляції економічних та соціальних процесів. У 1886-му вони на чолі з Рафаелем Нунісом змінюють конституцію, яка з поправками діяла аж до 1991-го та передбачала скасування федеративного устрою Колумбії та перехід до унітаризму, подовження президентського терміну спочатку до 6, а потім і до 10 років. Щоправда, жоден президент так і не відсидів свій термін повністю, аж до скасування цієї норми. Ось така вона, латиноамериканська стабільність. Скасування обмежень на кількість президентських термінів, повернення смертної кари. Авторитарні тенденції одразу ж призвели до відповіді з боку суспільства та ліберальної партії. Почалась тисячоденна війна.
у результаті якої економіка країни була майже повністю зруйнована. Обмінний курс зріс із 15,85 песо за долар у 1898 році до 505 песо у 1903 році, а кількість вбитих за різними оцінками перевищує 40 тисяч осіб. Скориставшись нагодою, у 1903 році від Колумбії від'єдналась Панама, що вже декілька десятиріч мала конфлікт із центральною владою в Боготі, яка не погоджувалась на умови Сполучених Штатів Америки щодо будівництва Панамського каналу, а сама забезпечити бюджет для такого масштабного проєкту не могла. До речі, вже на наступний рік після проголошення незалежності канал почали будувати, а наразі він щорічно приносить Панамі близько 4, а то й 5 мільярдів доларів. Громадянська війна була припинена у 1903-му за підтримки Сполучених Штатів Америки. Проте насправді мирна угода між партіями була лише перемир'ям на 40 років, після чого розгорілась із новою руйнівною силою. Так, в першій половині 20-го століття вже остаточно сформувались дві основні політичні сили Колумбії. Консервативна партія на чолі із Маріано Пересом, що в своїй політиці орієнтувалась на Сполучені Штати Америки та капіталістичну модель економіки, і ліберальна партія, розділена на помірковане крило під керівництвом Габріеля Турбаля та радикальне соціалістичне під керівництвом Хорхе Гайтана, що вже починаючи з 30-х років мав тісний зв'язок із Радянським Союзом. Економічно ж Колумбія залишалась малорозвиненою, експортоорієнтованою країною, де не відбулася активна індустріалізація, а доходи приносила кава, що становила майже 85% всіх експортних товарів. Звичайно, така економіка була дуже вразливою до криз на світовому ринку, а вони в першій половині 20-го століття відбувались доволі часто. Світові війни та Велика депресія, що особливо сильно вдарила по Колумбії, оскільки її основним торговим партнером були Сполучені Штати Америки, залишили Колумбію в статусі бідної латиноамериканської країни. Подальша доля країни вирішувалась на президентських виборах 1946 року між прихильниками консерватизму, лібералізму та соціалізму. Соціалісти відмовились підтримати єдиного кандидата від ліберальної партії та вирішили йти на вибори окремо, через що із тріском їх програли, набравши 27% голосів. А президентом із 40% став консерватор Маріано Перес. Здавалось, курс країни із завершенням Другої світової визначений. Проте все змінило вбивство в центрі столиці Хорхе Гайтана, лідера соціалістів, широко підтримуваного бідними верствами населення. Так почалось Боготасо – масові заворушення в столиці Колумбії Боготі, що дуже швидко переросли в погроми та відкрите військове протистояння всередині країни – «La Violencia». Колумбійський уряд був змушений застосувати армію, танки та артилерію для придушення заворушень, у результаті чого загинули щонайменше 2000 людей. Насильство поширилося на сільські райони, де почали формуватися партизанські загони. Наразі немає підтвердженої інформації щодо постачання партизанам зброї із боку Радянського Союзу, але деякі дослідники схиляються до цієї думки та вважають, що радикально ліві партизани Колумбії отримували військову допомогу з боку СРСР за аналогією із подібними рухами в Південній Америці, Карибському басейні, Африці та Азії. У 1953 році до влади прийшов генерал Густаво Рохас Пінілья, який запровадив воєнний диктаторський режим. Йому вдалося тимчасово припинити активні бойові дії, проте ціною жорстоких репресій проти опозиції та цивільного населення. Цей період відзначився масовими порушеннями прав людини та безпрецедентним рівнем насильства. Через 4 роки Рохас Пінілья був повалений у результаті військового перевороту. Нова адміністрація, що складалась із 5 генералів, ставила собі за мету консолідацію влади на період переговорів між консервативною та ліберальною партіями.
На диво, вони не узурпували владу, а перемовини пройшли вдало та призвели до створення Національного фронту. Угоди про почергове обіймання посади президента між двома партіями протягом 16 років. Це допомогло припинити відкриті бойові дії між основними політичними силами. Однак, попри офіційне завершення «La Violencia», насильство тривало в сільській місцевості, де продовжували діяти партизанські загони, які не визнавали столичну владу. Загалом, за оцінками істориків, протягом 1948-58 років у збройному конфлікті загинуло від 200 тисяч до 300 тисяч колумбійців. Величезних руйнувань зазнала інфраструктура країни. Мільйони людей, переважно із сільської місцевості, були змушені покинути свої домівки. Саме це військово-політичне протистояння і створило дві основні проблеми Колумбії, що актуальні і наразі – наркоторгівлю та воєнізовані угруповання, що не визнають ані влади, ані законів, заробляють нелегальною діяльністю і досі контролюють певну частину важкодоступних регіонів Колумбії. Опинившись зі зброєю в джунглях, перед партизанами постало дві проблеми. Відсутність фінансів та достатньої кількості учасників для прямої конфронтації з офіційним урядом. З іншого боку, в них була зброя та підтримка збіднілих селян, ізольованих від світу непрохідними хащами амазонської низовини. Проблема кількості була вирішена внаслідок централізації та об'єднання нечисленних бандитських угруповань, воєнізовані за ідеологізовані групи, що ставили собі на меті створення на території Колумбії марксистської держави. На практиці ж це обернулося грабунком, викраденням людей, тероризмом та наркоторгівлею. Першими такими організаціями стали ФАРК – Революційні збройні сили Колумбії та ЄЛН. Армія національного визволення. Обидва угруповання вважаються терористичними згідно із рішенням Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки та Європарламенту від 2001 та 2004 років відповідно. Проблему фінансування вирішили наркоторговці, які на початку 60-х переважно були бідними селянами у віддалених куточках Колумбії, які вирощували звичну для колумбійського регіону коку та не настільки звичну марихуану. Поширеною стала практика, коли наркоторговці платили данину партизанам за можливість безперешкодно вирощувати наркокультури на контрольованих ними територіях. Як вже раніше зазначалось, після «La Violencia» бідними в Колумбії були не тільки її сільські райони, але й центральні регіони та міста, у яких також процвітав бандитизм та беззаконня. По аналогії з ФАРК та ЄЛН, у місті діяла ліворадикальна організація М-19. Найяскравішими її акціями були вбивство лідера колумбійських профспілок Хосе Ракуело Меркала за зраду інтересів робочого класу, викрадення з арсеналів колумбійських збройних сил більше ніж 5 тисяч одиниць стрілкової зброї, напад на посольство Домініканської Республіки з подальшим утриманням в заручниках 60 осіб, у тому числі 15 послів, напад на президентський палац у Боготі, спроба замаху на тогочасного президента Колумбії, захоплення літаків із метою подальшого збройного нападу на Верховний суд, під час якого було вбито 11 суддів Верховного суду та знищено величезну кількість судових матеріалів на наркоторговців та партизан. Популярною є думка, що цей напад був замовлений та проспонсорований Пабло Ескобаром. На рахунку М-19 щонайменше 400 викрадень людей, 122 напади на цивільне та громадське майно та 48 захоплень державних адміністрацій. Загалом Колумбія 60-х-70-х років – це ідеальне середовище для розквіту наркоторгівлі. Нестабільна ситуація в країні, міграція значних мас населення, наявність озброєних формувань, що прагнули джерел фінансування, а також відсутність ефективного державного контролю в багатьох регіонах. Усе це сформувало той ґрунт, на якому згодом виросла потужна наркоіндустрія, що перетворила Колумбію на світового лідера з виробництва кокаїну.
Крім партизанських рухів, у наркобізнес активно залучаються різноманітні кримінальні банди та угруповання, що не хотіли асоціювати себе з комуністами. Вони мали повний контроль над невеликою місцевістю в горах та, відчуваючи себе місцевими божками, проголошували свої бандитські республіки. На жаль, наша країна також могла побачити щось подібне на своїх теренах у 2014-му. Важливим фактором, що стимулював зростання наркоторгівлі, був, власне, попит на кокаїн у Сполучених Штатах та Європі. Молодіжна контркультура тих часів, рух хіппі та психоделічна революція зробили кокаїн модним наркотиком для заможних верств населення. Колумбійські наркобарони відчували зростання попиту, але поки не були готові його задовольнити, не вистачало обсягів. Піонерами організованої наркоторгівлі в Колумбії стали такі злочинні угруповання, як Кукута, картелі, банда Пастране. Їх особливістю було відкриття двох основних шляхів експорту наркотиків до США. Перші організовували контрабанду до венесуельських портів, а далі доставку через Карибський басейн. Інші ж вважаються першовідкривачами так званого мексиканського шляху, коли марихуана та кокаїн спершу потрапляють у порти Мексики з Колумбії, а потім доставляються в США. Про те, що картель з Кукути, що з Пастрани, не контролювали повний ланцюжок виробництва. Від першого куща коки на плантації бідного колумбійського фермера до безпосереднього вживання кокаїну в клубах Нью-Йорку, Сан-Франциско чи Амстердаму. Першими, хто спромігся це зробити, були два найпотужніших картелі за всю історію наркоторговлі, як в Колумбії, так, мабуть, і в світі. Медельїнський та картель Калі. Медельїнський картель увійшов в історію як одне з найпотужніших і найжорсткіших злочинних угруповань, що спеціалізувалося на транснаціональній торгівлі кокаїном у 1970-90-х роках. Штаб-квартира картелю розташовувалася у місті Медельїн, де на околицях процвітали багатолітні традиції вирощування коки та виробництва кокаїну. Зародження медельїнського картелю нерозривно пов'язане із постатями двох лідерів злочинного світу – Пабло Ескобара і Хорхе Луїса Очоа. У 1970-х Ескобар та Очоа були членами тієї самої міської банди в районі Пастрана, яка першою розпочала масштабну контрабанду кокаїну в США через мексиканський кордон. Її успіхи підштовхнули Ескобара до налагодження зв'язків із колумбійськими кокаїновими баронами, що стало фундаментом для створення картелю. На початку 1980-х Ескобар, брати Очоа та Родрігес Гача першими взяли під контроль усі етапи наркобізнесу – від вирощування коки до міжнародної доставки, згуртувавши дрібних дилерів та контрабандистів в єдину структуру. Саме тоді з'явилася назва «Медельїнський картель». На питання, чому ж саме Ескобару це вдалося, дослідники найчастіше виділяють жорстку ієрархію, показові покарання та неймовірну жорстокість всередині самого картелю та досвід медельїнських наркобаронів, які пройшли свій кримінальний шлях із низів та чітко розуміли його структуру. Все це дозволило картелю за лічені роки захопити левову частку світового ринку кокаїну. За оцінками Організації Об'єднаних Націй, у піковий період медельїнський картель контролював близько 80% гуртових поставок кокаїну в США і монополізував ринки збуту в інших країнах Заходу. Картель був практично некерованою державою в державі, скориставшись слабкістю колумбійських правоохоронних органів та інститутів. Його злочинна імперія базувалася на підкупі всіх існуючих інституцій – поліції, суддів, політиків, військових тощо. Якщо ж хто не хотів служити наркобарону за гроші, у хід йшов принцип «плата о пломо» – срібло чи свинець. Не підкорені, вбивали, ресурси і гроші для цього були. За оцінками управління з боротьби з наркотиками США у кінці 1980-х, вони імпортували до Штатів близько 3,3 тонн кокаїну щотижня. Річний прибуток картелю з продажу наркотиків оцінювався у 20-30 мільярдів доларів США. Всю цю купу нелегальних доларів потрібно було якимось чином відмивати. І в цьому наркоторговцям допомагала держава.
У періоди з 1974 по 1985 колумбійські банки, зокрема й державний Республіканський банк Колумбії, погоджувались приймати та обмінювати кошти, не звертаючи увагу на джерело їх походження. Якби сюрреалістично це не звучало, але наркобізнес був вигідний для Колумбії. У державу надходили кошти, співмірні із половиною всього тодішнього ВВП. Частина із них стимулювала хоч якийсь, але розвиток колумбійської економіки. Той самий Пабло Ескобар будував житло в бідних районах Медельїну, інвестував частину зароблених коштів у легальний бізнес, де-факто володів найтитулованішим футбольним клубом Колумбії Атлетико Насіональ, якого зробив переможцем Кубку Лібертадорес, найпрестижнішого клубного турніру Південної Америки. Він це робив не тому, що хотів своїй державі та народу гарного майбутнього. Ним керували політичні амбіції. Діти, що виросли у кварталах Ескобара, так називали побудовані ним гетто, і йшли працювати до Пабло, а їх батьки голосували за Пабло на виборах. Так, у 1982 році Ескобар спокійно став членом Колумбійського конгресу, отримавши дипломатичний паспорт та депутатську недоторканність. Проте, на щастя, вже у 1984-му його виключили з парламенту. У цей момент Ескобар перейшов межі дозволеного. Влада Колумбії, зокрема тодішній президент від консервативної партії Белісаріо Бетанкур, побачили в ньому не тільки можливість отримати кілька мільярдів доларів до колумбійського ВВП, а й конкурента. До цього моменту основні проблеми від наркоторгівлі отримували США, бо їх громадяни помирали від кокаїну, а їхня молодь масово обирала кар'єру в бандах, а не в корпораціях. Але коли влада Ескобара досягла неконтрольованих масштабів, війну йому оголосили всі. Влада США, Колумбії та місцеві наркокартелі. Одним із них був Калі. На фоні поступового згасання влади ексцентричного Пабло Ескобара, що завжди був медійною персоною та завершив свій шлях 2 грудня 1993 року у віці 44 років від його улюбленого плому, тобто свинцю, на авансцену наркоторгівлі вийшли менш помітні та більш децентралізовані Калі. Засновниками картелю Калі вважаються брати Гільберто та Мігель Орехуела, а також Пабліто Лондоньо. На відміну від жорстоких і публічних методів медельїнського картелю, калійці діяли обачніше та приховано, сповідуючи філософію діамантів замість свинцю. Їхня мета – якомога довше залишатися в тіні та безперервно наживатися на наркоторгівлі. Картель Калі мав чітко структуровану вертикальну систему управління. На чолі стояла група із 6-8 ключових членів, відома як «Ла Хунта». Кожен із наркобаронів очолював певний підрозділ – логістика, сировина, транспорт, управління персоналом тощо. Їхніми розпорядженнями керувалася величезна розгалуджена мережа виконавців на нижчих рівнях. Картель масово залучав до виробництва та зберігання наркотиків сільське населення районів Кауки, Наріньо та Путумайо. Прості селяни не мали альтернатив та часто працювали на картель охоронцями плантацій. У періоди з 1992 по 1995 рік Калі експортував до США близько 200 тонн кокаїну на рік. Загальний обсяг його фінансових операцій у розпал активності оцінюється у 7 мільярдів доларів на рік. Піку могутності вони досягли вже тоді, коли легалізувати кошти в будь-якому банку було неможливо. Тому більшість організаційної роботи лідерів, зокрема й шахматиста Гілберто Орехуелле, полягала в тому, щоб замаскувати доходи та якомога довше видавати себе за легальних бізнесменів. І це в них непогано виходило. Розгалуджена схема бізнесів та схем, які заплутували сліди походження грошей, була лише частково розкрита та опублікована у 2003 році. Протягом 80-х Калі та Ескобар співпрацювали, оскільки змогли поділити ринок США та і загалом користувалися різними шляхами постачання. Калі доставляли героїн та кокаїн через мексиканський кордон, а Пабло віддавав перевагу таким самим, як і він, скаженим способом транспортування. На парапланах через Карибське море, приватними суднами, скиданню наркотиків з джетів –
тощо. І хоча ходять чутки, що Кайлі допомагали владі вбити наркобарона-конкурента, їм самим це не дуже допомогло. Американське правосуддя та свинець наздогнало усіх. У період із червня по липень 1995-го було заарештовано керівників картелю. Гільберто був заарештований у своєму будинку, а Генрі Луаїса Себальос, Віктор Патіньо Фомеке і Фанор Арісабалета Арзаюс здалися владі. Хосе Санта-Крус Лондоньо був схоплений в ресторані, а через місяць під час рейду був затриманий Мігель Родрігес. Брати Родрігес, основні засновники Калі, були екстрадовані у 2006 році до США і визнали себе винними за звинуваченнями у змові з метою імпорту кокаїну в Сполучені Штати Америки. Після свого зізнання вони також погодилися на конфіскацію активів на суму 2,1 мільярда доларів. І хоча більш децентралізована та продумана система Калі дозволила їм проіснувати на декілька років довше, від верховенства права або ж від верховенства кулі втекти їм не вдалося. На тлі запеклої боротьби з наркокартелями, партизанськими рухами та всеохопною корупцією у 90-х роках Колумбія зробила спробу розпочати масштабні реформи для модернізації економіки, політичної системи та суспільства. Ключову роль у цьому процесі відіграв обраний у 1990 році президент від ліберальної партії Цезар Трухільо. Він виступав за радикальні зміни після десятиліть внутрішньої нестабільності в країні. Як не дивно, першим позитивним для країни сигналом стало те, що Цезара намагався вбити Пабло Ескобар. На літаку, що був збитий його бандитами 27 листопада 1989 року, мав летіти Трухільо. Проте змінив свої плани в останній момент. Ви здивуєтесь, чому ми називаємо ймовірний замах на президента позитивною для країни новиною? Річ у тім, що коли більшість політичних кампаній спонсоруються наркодоларами, такі прояви можуть хоча б трішки давати надію на здорове майбутнє країни. Свою політику Трухільо почав зі скликання національних установчих зборів, які мали розробити нову конституцію. І до 1991-го це було виконано. Показовим є те, що Трухільо запросив партизан демілітаризуватися та взяти участь у написанні нової конституції заради мирного врегулювання в країні. Цією нагодою скористались маловідомі партизанські організації, забезпечивши собі амністію, та організація М-19, що переформатувалась у демократичний альянс М-19. ЄЛН та ФАРК відмовились від пропозиції уряду, оскільки планували зайняти місце наркокартелів Калі та Медельїн після їх повалення та на зароблені гроші розширювати свою діяльність. Від своєї мети вони все ще не відмовились. Нова конституція мала на меті демократизацію та лібералізацію країни та передбачала реформування судової гілки влади, зокрема створення Конституційного суду Колумбії та перезавантаження частини суддів, помічених в корупції та зв'язках із наркобізнесом, розширення автономії певних колумбійських регіонів та децентралізацію влади шляхом збільшення повноважень на місцях. Скасування двопартійної, ліберали та консерватори, структури колумбійської політики та доступ до парламенту нових політичних сил. На економічному фронті адміністрація Трухільо намагалась залучити іноземні інвестиції, зокрема зі Сполучених Штатів Америки, які активно допомагали в війні з наркотиками та провести приватизацію збиткового державного майна. Так були приватизовані 5 колумбійських портів, авіакомпанії, комбінати тощо. Це дало результат. Прямі іноземні інвестиції в економіку Колумбії зросли із 500 мільйонів доларів у 1990 році до 5,6 мільярдів у 1997 році. У соціальній сфері теж намагалися провести низку змін. Були розроблені програми боротьби з бідністю, поліпшення доступності освіти та медицини для незаможних верств. Проте реалізація цих програм досить часто гальмувалася через війну із повстанцями, недофінансування чи корупцію. Проблеми все ще існували, проте держава поступово розвивалась і рухалась в правильному напрямку.
Однією із таких проблем все ще залишались незаконні формування, чисельність яких на той час перевищувала 9 тисяч осіб, із яких у складі ФАРК було більше, ніж 5. Ще 2,5 тисячі приходились на ЄЛМ та 1,5 на інші бандитські групування. Згідно із даними Управління Організації Об'єднаних Націй з наркотиків та злочинністю, у 1995 році в Колумбії було вирощено 67 тисяч 600 гектарів листя коки, що становило близько 80% світового постачання цієї основної сировини для виробництва кокаїну. А вже у 1998-му ця цифра зросла до 90 тисяч 600 гектарів. Коли повністю мирні спроби не спрацювали, за підтримки наступного президента Ернесто Пізарро були сформовані власні угруповання партизанського типу під назвою «Об'єднані сили самооборони Колумбії» з іспанської абревіатура АУК. Їх відрізняє і політична спрямованість. На відміну від прокомуністичних ФАРК та ЄЛН, АУК були ультраправими та мали на меті у першу чергу знищити залишки партизан. Проте майже одразу цей план зазнав невдачі. Дуже скоро АУК також стали брати участь у наркоторгівлі та нелегальному бізнесі, і якщо й вели боротьбу з ФАРК та ЄЛН, то скоріш як з конкурентами, а не як з ідеологічними супротивниками. Після невдалої спроби створити з АУК тимчасову зброю для боротьби з партизанами, влада Колумбії усвідомила необхідність масштабного та якісного реформування власної поліції, армії та національних сил оборони. Допомогти у цьому погодилась адміністрація тодішнього президента США Біла Клінтона. План «Колумбія», який ще часто називали «Новим планом Маршала», передбачав виділення значних коштів у вигляді допомоги з боку Сполучених Штатів Америки для фінансування військових та поліцейських операцій, альтернативних програм розвитку сільського господарства, реформ у судовій системі та зміцнення демократичних інститутів у Колумбії. За період із 2000 по 2015 рік Сполучені Штати виділили понад 10 мільярдів доларів на реалізацію «Плану Колумбія». Значна частина цих коштів була спрямована на фінансування спеціальних військових та поліцейських підрозділів, таких як елітний мобільний караульний взвод та повітряні мобільні сили швидкого реагування. Ці підрозділи проводили масштабні операції з викорінення незаконних посівів коки, знищення наркокартелів та захоплення наркобаронів. Був обраний курс на силове розв'язання проблеми. Крім військової складової, план «Колумбія» також передбачав значні інвестиції в альтернативні програми розвитку для селян, які займалися вирощуванням коки. Мільйони доларів були спрямовані на допомогу фермерам у переході до вирощування законних сільськогосподарських культур, таких як кава, какао та банани. Фінансування та допомога з боку держави спонукали частину населення перейти до менш прибуткового, але легального господарства. Ось, наприклад, місця та щільність посівів коки у Колумбії у 2005 та 2009 роках. Важливим елементом плану була також судова реформа та зміцнення верховенства права в Колумбії. Понад 1,3 мільярдів доларів були інвестовані у створення нових судів, покращення професійної підготовки суддів, прокурорів та поліцейських. Зусилля були спрямовані на боротьбу з корупцією та покращення доступу до правосуддя для громадян Колумбії. Певний успіх спостерігався й у політичній площині. У 2016-му було підписано мирну угоду з найбільшим партизанським угрупованням ФАРК, що передбачало розширення прав сільських спільнот для більшої децентралізації віддалених регіонів і вкладання державних коштів у розвиток освіти та інфраструктури постраждалих від війни з наркотиками регіонів, фінансову допомогу фермерам, що відмовилися від вирощування коки та припинення збройного опору з боку ФАРК. І коли здавалось, що дві основні проблеми – наркоторгівля та непідконтрольна злочинність, партизани – було вирішено, виявилось, що це не так. Кожного разу, коли з ринку наркоторгівлі зникав монополіст, його місце щоразу займали декілька менших організацій. Так, після влади мегакартелів їх замінили організації, пов'язані із ФАРК. Після зменшення впливу ФАРК їх місце зайняли
АУК, а після мирної угоди та розформування АУК вакуум дуже швидко був заповнений невеличкими угруповуваннями. Це свідчило про неефективність підходу. Замість того, щоб боротись з основною причиною – неосвіченістю, відсутністю перспектив у віддалених регіонах, бідністю врешті-решт, керівництво Колумбії боролось із наслідками – наркоторгівлею. І, як наслідок, у довгостроковій перспективі кількість посівів коки тільки зростала. Ось, наприклад, дані за 2017-й. Можемо побачити, як плантації просто перемістилися в інші регіони, збільшивши при цьому свою кількість. Але ж які шляхи розв'язання цієї проблеми пропонує сучасний президент Колумбії, обраний у 2022 році Густаво Педро? У минулому активний член озброєного формування М-19, заарештований у 1985 році за нелегальне зберігання зброї та засуджений на 18 місяців. За його словами, саме відбуваючи ув'язнення, він зрозумів неефективність збройних методів боротьби та пішов у політику. Все своє політичне життя він також позиціонував себе як лівий політик та основними пунктами своєї політичної програми вважав припинення видобутку нафти в Колумбії та перехід на зелену енергетику, запровадження податків для 4000 найбагатших колумбійців, деприватизація системи охорони здоров'я, боротьба із наркотрафіком кокаїну шляхом його заміни на легальну марихуану. Субсидіарна підтримка аграріїв задля їх відмови від вирощування коки. Останній пункт Густаво почав виконувати одразу. Проте, як виявилось, через скорочення доходів від видобутку нафти та збільшення витрат на держапарат, грошей для субсидії майже не залишилось. Тому більшість фермерів повернулись до свого звичного джерела доходів. Наразі, після 2 років президентства, рівень підтримки Густаво складає 26%, а країна стикається з інфляцією, відтоком капіталу та сповільненням економічного зростання. Наразі в Колумбії є низка економічно-політичних проблем, які потребують системного реформування. Зокрема, зміна політики щодо вирощувачів коки у віддаленій місцевості. Забезпечити їм гарні робочі місця може малий та середній бізнес. Варто лише надати їм таку можливість шляхом зменшення оподаткування та спрощення процедури реєстрації бізнесу. Наразі Колумбія вважається переважно невільною країною для бізнесу. Згідно із індексом економічної свободи від The Heritage Foundation та The Wall Street Journal. І як ми бачимо, наразі тренд є негативним. Продовження реформування судової системи, оскільки зараз її результати не є достатніми. Згідно з індексом верховенства права, Колумбія не змогла побудувати прозорої та ефективної судової системи. Наші країни в рейтингу стоять майже поруч. Україна випереджає Колумбію лише на 5 позицій. Забезпечити свободу преси, яка б висвітлювала проблеми країни та допомагала в її розвитку. Наразі Колумбія в рейтингу свободи преси на 119-му місці із 180 позицій. Проте не можемо не зазначити позитивних тенденцій. У 2023-му вони були на 139-му, а у 2022-му на 145-му. Країна має гарний туристичний та промисловий потенціал, унікальне географічне положення, вихід до Атлантичного та Тихого океанів, велику чисельність населення – 50 мільйонів, що може допомогти в активній розбудові країни. Природні ресурси – каву, нафту, газ, вугілля, золото – та має потенціал до залучення іноземних інвестицій, зокрема, і зі Сполучених Штатів. У цьому відео ми спробували пояснити контекст та проблематику колумбійського регіону, а також дати відповідь, які дії можуть надати Колумбії шанс на успішне майбутнє. Було б дуже цікаво почути вашу думку в коментарях, тому запрошуємо до активної дискусії та сподіваємось на вашу підписку, лайк та увагу до наших проєктів. Дякуємо за перегляд. До зустрічі в нових відео. YouTube-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії – НЕД.
Нед може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.